Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ми зайнялися садом, вже дуже велика трава, прийшли покосити і не можу з вами знову не поділитись цю сонячну погоду, наскільки гарно в нас розцвіли яблуні, бузок. Це просто якась неймовірна краса. Ужгород відомий своїми сакурами, але крім сакури я ще обожнюю цвітіння яблунь. Поки мої сплять, хочу вам показати вівторок Лізи день народження. Вона обожнює, збирає всі фігурки Моджі Попс. У неї вже біля 50 штук колекція. І вона дуже хотіла цей будинок. Мені пощастило, на ньому зекономила 300 гривень. А до її дня народження епіцентр давав на іграшки 20% скидки. Ми пішли купили. Подивіться, це буде, напевно, щось цікаве. Сьогодні приберемо її в кімнаті. Думаю, у вівторок їй подарую. А також планую сьогодні зібрати. А нам потрібно в садочок 9 пакуночків, таких маленьких подаруночків для діток в садочок. Також вам покажу. Цього року вирішила трошки заморочитись. У мене є ось такий папір. Така лента з Аврори. Будуть оформляти подарунки типу в цукерку. Також з Аврори взяла ось такі пакетики майки, щоб потім кожному індивідуально поставити. Я вам показувала, замовляла 20 ось таких олівців із Сінсая. Майте на увазі, що це просто прості олівці з резинкою. Оскільки ми випускні, це буде якраз подаруночок її друзям в садочку. Кому яка тваринка попадеться, якби зразу для школи. З резинкою. Ліза відібрала 11, які їй сподобались, і йдуть в садочок. Дуже любимо ось такий батончик, дуже смачний ВТБ і бюджетний. Спробуйте. Тут різні цукерки, соки і барні. І зараз запакую. Покажу вам, що в мене. Ось таке в мене виходить наповнення, там ще олівчик. І ось така форма цукерочки. Думаю, діткам повинно сподобатися. Така класна бумага, мені подобається, як вона шуршить. Я замовляла десь на сайті, досить бюджетно. У мене ще є декілька упаковок на майбутні упаковки, там на Новий рік, ще комусь подарунок. Ось так, я продовжую, в мене ще декілька штук треба упаковувати. У нас неділя, і буду готувати такий сніданок. Нам з чоловіком шакшуку, типу шакшуки. Це жарю перчик, додам помідор, потім як все пожариться яйця, потушиться точніше. І в кінці ось такий сир, дуже смачний, рекомендую, часто в АТБ по акції. І трошки у мене на цей раз ковбаса, даю якесь м'ясо. Але оскільки Ліза це не дуже любить, то для неї панкейки – рецепт, який був у попередньому влозі. Тобто 2 яйця, 1 переспілий банан, зараз буду блендерити, 4 столові ложки борошна в кінці, і на сухій пательні жаримо панкейки. Все. Ось вже жаряться мої панкейки. Ліза вже чекає. І перчик на шакшуку тушиться. Ми вже в Ужгороді. Була сьогодні в офісі на роботі. Там мені подарували, і ще від дня народження не було, ось такі дуже гарні тюльпани. І до нас зараз прийде в гості Сандра. Вона Лізі оформила ось такий неймовірно красивий подарунок на день народження. Зараз Лізка буде розпаковувати і дивитися, що всередині. Ну, упаковка, звичайно, просто вау. Швиденько вам показую. Були всередині ось такі експерименти. Будемо з Лізою робити, пробувати щось цікаве. Солодощі, звичайно, для декору для Лізи. І ось таке цікаве яйце, що зростає. Будемо гратися. Ну і, звичайно, лишається цей кошик. Наскільки я знаю, такий є в Аврорі. Це ще не все. Я була в Сандрі, пам'ятаєте, на день народження в мене був подарунок, майстер-клас по свічковарінню. Ось мої свічки прийшли до мене, ми тоді не забрали. Подивіться, яка краса. Це свічки, які я робила вже сама. Ну і Лізі, звичайно, отримала подарунки. Це шкатулка, яку я в тому влозі вам показувала, вона розмальовувала. Ми її ще маємо дорозмалювати. Ось. І ще одна шкатулка для того, щоб ми мали з Лізою
позайматися творчістю. І різні фігурки Сандра нам позаливала, щоб ми мали з Лізою що розмальовувати. Такі фігурки, свічки ви можете замовити в Сандри або приїхати у Берегово і пройти майстер-клас по такому свічковарінню. Ссылку на її канал в Ютубі я залишу внизу. Збираємо сьогодні, будемо святкувати Лізі день народження. Вона замовила торт Смочі Попс. Я вам говорила про кондитерську Тапаш. Ми дуже любимо в ній дуже смачні тортики. І можна замовити будь-який дизайн. Нам дуже сподобалося, як в них вийшло на цей раз. І всередині начинка Бейліс Орео. На день народження показувала вам, тут розпакований, взяли її прям будиночок Моджі Попс, а самих мочі в неї вже десь біля 50. Ми вже колекціонуємо декілька років, дуже подобається їй з цими фігурками гратися. Показала вам тортик, забрала з нашої кондитерської Тапаш, якщо будете в Ужгороді, обов'язково відвідайте. Крім того, що там дуже цікаві дизайни, торту можна замовити на будь-яку тематику, яка вам подобається, вони ще неймовірно смачні. А до цього декілька років підряд брали торт Ангел, він іде із сиром і з полуницею. На цей раз ми вирішили спробувати Орео Беліс. Брали в маленьких десертиках, також дуже смачно. А вечором йдемо виключно, ми не святкуємо так сильно, тільки замовили дитячу кімнату, прийдуть мої покресники, Лізина подружка, тортики, просто посидіти там з піцею вечором. А забула вам показати, зробила нігтики, ось такі з лавандою, дуже мені подобається, ще ідея, дуже прикольного ідея дизайну на наступний раз. І оскільки йдемо в дитячу кімнату тільки з дітками, то ще зараз у нас будуть гості. Тому у нас такі активні вихідні. А щоб не забути, вирішила вам показати ось такі два продукти з Аврори, які коштували супербюджетно. Це український виробник душка. А у мене сиворотка з гіалуроновою кислотою крем. Я в захваті, вони дуже класно зволожують шкіру. Якщо у вас нема проблем шкіри, тільки молода шкіра, яку треба легко зволожити, то дуже бюджетний, класний варіант. Покажу вам ближче. Брала по акції в Аврорі. Зволоження я від цих продуктів отримую. Мені подобається український виробник. Хто шукає щось супербюджетне, потрібне, можу порекомендувати. Ось мої нігтики зблизька. Мені дуже подобаються, прям такі яскраві, піднімають настрій. А я йду готуватися до приходу гостей. Ми повернулися зі свята, покажу вам подарунки. Ось таке цікаве миле, ми схоже брали з Аврори. Це ось така цікава фірма, має бути теж квіточка. Ось така енциклопедія, дуже класна. Тут виймаєш і робиш 3D-тваринку. Є різні тваринки на кожній сторінці. Ось так має виглядати. Будемо пробувати робити. Дуже любимо Лего. Тут можна складати різні варіанти собачок. Купа солодощів різних корисних і не дуже. Ось такі дуже гарні заколочки. Будемо робити різні зачіски. Цікаві солодощі. Просто подивіться. Будемо з Лізою зараз куштувати. Фотоапарат справжній, тут є якби карта пам'яті, і ми вже фотографували трохи на святі. Кума його зразу зарядила. Ось так виглядає, дуже гарно. Ще різні дуже смачні солодощі. Це щось цікаве, таке не бачила. Ось такий класний брелок, і будемо відкривати малювання піском. Щось супер цікаве. Стомлені, Ліза дуже гарно погуляла з друзями у дитячій кімнаті, 5 годин безперервного бігу, але все ж не змогли не спробувати скласти ось цієї великої енциклопедії тваринок. Склали верблюда і жирафа, все дуже просто, це ось такі картонні 3D-тваринки. Тепер буде набагато цікавіше про них читати різну інформацію, і потім ще й виходить іграшка для дитини. Ось тут все дуже просто. Також, звичайно, пробували фотоапарат. Ось так виглядає. Як справжній. Карта пам'яті, все як має бути, заряджається, фотографує. В нас були, ми замовляли бугушні Zoll LX.
На жаль, вони вже зламалися. Лізі фотографувати сам процес дуже подобається. Буде зараз за допомогою ось такого фотоапарату. Ще мені дуже цікаво попробувати інші подарунки, там складати лего, якби цей пісок, яким малювати, це взагалі вау, і хімічні експерименти. Думаю, завтра хоча б хімічні експерименти зробимо, також вам покажу. А я вже перед сном вирішила почитати Агату Крісті «Кривий будиночок». Дуже мені подобається. У мене залишилось буквально третина книжки. Дві третини прочитала за вихідні. Неймовірно, супер цікаво. Дочитую все, що в мене є. Хочеться дуже багато новинок, але не люблю, коли є багато непрочитаних книг, а ти вже купляєш щось нове, хоч хочеться. Тому зараз підчитую те, що є, вже небагато лишилося. Конкретно цей можу порекомендувати. Прямо мені хочеться, після нього вийшов новий фільм «Кривий будиночок». Якщо не любите читати, можете подивитись. У мене подруга дивилась, сказала, класний. А я хочу почитати. Взагалі мені подобається ця серія в КСД. Хочу прям збирати багато книг в прям такому твердому форматі, правда. Вони у мене дуже швидко закінчуються, це буквально на вечір для відпочинку. Неділя ранок, захотілося трошки прогулятися, вчора багато сиділи, їли, і прям є така потреба, не встигла ранком встати, пробігтися, тому хоча б така прогулянка. Дуже яскраве сонечко, тепло, але після обіду штормове попередження, вітер, дощ, тому ловимо частинки тепла, якась незрозуміла зараз погода весною. А сьогодні такий супер розслаблений вихідний. Вчора забрали купу їжі додому, не потрібно нічого готувати, можна тільки гуляти, читати. І з Лізою займаємося складанням іграшок. Ось що вийшло з лего, просто вау, подивіться, яка краса, які всі деталі, тут і гребінчик, і кісточка до собачок. Собачки можна розібрати, скласти зовсім інші види собачок. Також миска з кормом, ну просто вау, крім того, що складаєш, цікаво, і ще й прямо зараз цікаво з цим лего гратися, тим нам лего й подобається. От тут Ліза. А також робили сьогодні хімічні експерименти, зробили годинник з яблук і заморожуємо воду з сіллю, молоком, цукром. А хімічні експерименти також нам дуже сильно зайшли. Відкрили ось це, не знаю, як правильно називається, ванночка для малювання на піску із підсвіткою. Дуже нам подобається. Вже деякий час малюємо, ще чекаю вечора. Думаю, вечором буде виглядати ще більш цікаво і ефектно. От бачите, як гарно, при тому, що день. А в темряві, думаю, прям будуть дуже яскраві малюнки. І Лізі, і дорослим, в принципі, нам дуже подобається. Ось так проходить наш вихідний. Познімала вам наші подарунки, дуже сподобались. Я особисто, мій фаворит – це пісок з підсвіткою, тому що це саме для дорослих супер цікаво малювати. Я представляю, як зараз буде темно, і нам буде цікаво це робити. Лего завжди подобається. Ще книжечка дуже зайшла з цими 3D-фігурками тваринок, ми їх всі доскладаємо і будемо читати. Хімічні експерименти вже Ліза з татком зранку робили, там годинник з яблука, як різні рідини замерзають, і ще лишилось декілька цікавих експериментів. Думаю, вже в наступному блозі вам про них розкажу. Одним словом, ці всі подарунки можу порекомендувати, нам дуже зайшли. А ми будемо далі відпочивати сьогодні вихідний, зараз ще подруга прийде. Хочеться з нею просто посидіти, поспілкуватись. Її 1,5 роки не було, вона зараз живе в Чехії. І вона знову туди їде, вона має тільки якби відпустку на роботі, тому хочеться просто посидіти. А всім дякую, хто був з нами, надіюсь, я для вас була корисна. Якщо сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!